А в столиці презентували пілотний проєкт психологічної реабілітації та соціального супроводу учасників АТО. Цей проєкт підтримали Міністерство соціальної політики та координатор проєктів ОБСЄ в Україні. Раніше про реабілітацію українських бійців дбали волонтери та неурядові громадські організації, зауважують Мінсоцполітики. А відтепер консультації та психологічний супровід воїнам надаватимуть соціальні працівники разом з міжнародними експертами. Проєкт буде опубліковано на сайті Мінсоцполітики для громадського обговорення. Нам дуже важливо виробити і розуміння, і порядок того, яким чином бійці, що брали участь в АТО, і інші категорії населення, які були залучені до сектору безпеки, виконували завдання по захисту нашої батьківщини, можуть бути реабілітовані, можуть бути ресоціалізовані, яку допомогу можна отримати в кожному з міністерств, і що нам треба зробити для того, щоб вона була професійною, ця допомога, і ефективною. Є нагальна потреба в державі все ж таки започаткувати системну роботу в цьому напрямку. І саме тому, коли до нас звернулося Міністерство соціальної політики, яке є центральним державним органом, який має відповідальність за ці питання, ми підтримали їх цю роботу. І цю роботу над саме порядком надання психологічної реабілітації для учасників АТО та членів їх родин, а також інших категорій, до яких, наприклад, належать родини загиблих або зниклих безвісті, або інші дійсно категорії населення, які постраждали в конфлікті.